Шановні абітурієнти, шановні батьки, запрошуємо вас до Сумського національного аграрного університету. В час карантину ми сформували для вас унікальну пропозицію – відвідати Сумський національний аграрний університет в інтерактиві. Ви зможете побачити факультети, побачити кафедри, поспілкуватися з деканами, миттєво отримати всі відповіді на питання щодо вступу до Сумського національного аграрного університету. Це унікальна можливість, знаходячись вдома, побачити все найцікавіше, що є в нашому університеті. Ми запрошуємо вас на День відкритих дверей Сумського національного аграрного університету.